365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 17 липня 1846 року народився Микола Миклухо Маклай, дослідник Південно-Східної Азії, Австралії та Океанії. Набутки легендарного мандрівника, його знахідки та відкриття вражають. Антрополог, етнолог, географ Миклухо Маклай походив з козацького роду Миклух. Понад 15 років він вивчав життя і побут папуасів Нової Гвінеї. Пізніше видав щоденник «Подорож серед дикунів Нової Гвінеї». Довгий час жив в Сіднеї, боровся за захист прав папуасів, виступав проти підготовки колоніального розділу Нової Гвінеї та був противником расизму. 17 липня 1849 року народилась українська письменниця, публіцистка, етнограф, перекладач Олена Пчілка. Мати поетеси Лесі Українки та сестра Михайла Драгоманова. Ольга Косач, що взяла собі за псевдонім ім'я Олена Пчілка, була також відомою громадською та культурною діячкою. Олена Пчілка не боялась царської влади та активно відстоювала національні питання. У 1903 році на відкритті пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві, попри категоричну заборону, вона виступає українською мовою. У 1905 році письменниця була серед делегатів української інтелігенції в Санкт-Петербурзі на перемовинах з царським прем'єром щодо відміни багаторічної заборони на український друк. Пізніше за антибільшовицькі виступи Олена Пчілка була заарештована. 17 липня 1997 року Україна ратифікувала Європейську конвенцію з прав людини. Документ прийнятий відповідно до Загальної декларації прав людини з метою додержання та забезпечення прав та основоположних свобод людини. 17 липня 2014 року поблизу міста Торе з Донецької області було збито пасажирський літак Malaysia Airlines, який прямував із Амстердама до Куала-Лумпура. Всі 298 пасажирів і членів екіпажу загинули. Збитий російськими терористами пасажирський літак на висоті понад 10 тисяч метрів над Донбасом впав поблизу міста Торес на територію підконтрольній терористам. Кремль та влада так званої ДНР спочатку сприйняла літак малайзійських авіаліній як український Ан-26, який нібито успішно ліквідували бойовики. Пізніше СБУ перехопила розмову сепаратистів про збитий літак. Ватажок сепаратистів Ігор Безлєр на прізвисько «Бєс» звітує полковнику російської розвідки про черговий збитий український військовий літак. Згодом бойовики з жахом усвідомили, що поцілили у цивільний пасажирський лайнер. Натомість їхні наступні офіційні заяви містили безпрецедентні закиди українській владі за теракт, який вчинили самі. Світові лідери та міжнародна преса відкрито звинувачували в трагедії пасажирського лайнера та кількох українських військових літаків Володимира Путіна і терористів, яких спонсорує Кремль. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.